Ці смаколики приготували волонтери гастрономічного батальйону Закарпаття для вимушених переселенців Ужгорода. Сьогодні в меню у нас сучечки вичні на перше, на друге у нас греча або картопля з салатиком із підливою, чайок, компотик. Двічі на день харчують у цьому приміщенні на Кошицькій в Ужгороді. Працюють волонтери з часу вторгнення Росії. Сама їдальня була створена ще 24-го, коли пішов запит на годування людей на прикордонних смугах, на вокзалах. Директора заведень, многих імена общепіта, многі, хто були владельці магазинів, вони звезли продукти, все обезпечили. Буквально 2-3 недели нас обеспечивали именно директора вот этих всех заведений. Потом дальше создали фонд благотворительный, на который люди донатили деньги за границей, обычные люди. И была створена, вообще, считай, с 25 числа была створена сама еданя. Сейчас вот мы тоже на многие общежития, на школы отправляем еду, где люди живут массово, где социально их расселяют, мы просто их кормим. И точно так же многих людей, которые здесь вымушены переселенцы, мы, получается, их подумываем. Нині у штабі батальйону близько 50 людей. Андрійко з Харкова – наймолодший із волонтерів. Хлопчику всього 9 років, але він добре знає своє завдання. Молодець, умниця. Мені подобається допомагати людям. У команді батальйону працюють як закарпатці, так і вимушені переселенці. Пан Юрій з Миколаєва. Колектив дуже добрий, повара дуже добрі. Готують смачно. У нас завжди свіжі продукти. Я чищу картоплю, допомагаю людям, можу їх обслужити, можу посуду помити, я все можу робити. Універсальний солдат. Універсальний, так. Да. Поки я тут, я буду допомагати людям. Це моя, це мій обов'язок. Обов'язок українцям, кожному українцю. І ми переможемо. В день волонтерам вдається нагодувати близько 1000 переселенців. Пані Ніна з міста Ізюм. Залишилася без дому. Нині проживає в Ужгороді. Відвідує заклад щодня. Якщо так, знаєте, вийшов з дому і уїхав, що, звісно, потрібно. Ну, не хочеться, звісно, людям тут надоїдати. Все, ну, нікуди вертатися, нікуди. Города немає, а ми їдемо, звісно, розбили город. А от харків'янка Олена з сином прийшла сюди вперше. Каже, обов'язково повернеться. Меню, розповідає, підібрано дуже вдало. Ми сьогодні перший раз, перший день випадково дізналися, що є така можливість. Ми дуже вдячні, що є можливість. Дуже смачно, дякую, і на навіть їсть. Їдальня працює з 11 до 16 години щодня. Волонтери розповідають, харчують за кошти благодійників. Тому не відмовляються від будь-якої допомоги. Серед необхідного – крупи, свіжі овочі та фрукти.